Загибель туриста в Італії на дев'ятий день пошуків на півдні країни знайшли тіло французького мандрівника Саймона Готьє. Трагедія сталася у районі ольястро Челенто. Ще минулого тижня. Чоловік зателефонував рятувальникам, сказав, що впав у яр і зламав обидві ноги. Але де перебуває, не знав. Знайшли його лише зараз, побачивши його рюкзак.